Добрий раночок. Нічого собі, оце так пощастило. Ваше здоров'я. Так, вирішив трошки мікрофон все-таки поставити горизонтально, бо судячи з усього, у нього все-таки, як це правильно називається, розгортка захоплення звуку, вона трошки не так працює, як хотілося би. Коли мікрофон в горизонтальному положенні, його теж треба повернути буде. Я не можу зрозуміти, чи у мене камера стала трошки далі, чи ні. Що ж? А, у нас тут мишка є. А у нас тут дві мишки. Давай. The Hall of Escapists. Headmaster Office. Treasure. Це ті, де ми вже були, вірно? Чи ні? Оце є новий. Окей. Починаємо новий раунд, скільки їх там лишилося? Ще на стрімі два. Добрий ранок. Це чашка чи що? Це кава. Ну така лоу-полі кава. Я на ніч пити каву не буду, бо я тоді точно не засну нормально. Професор Сліп. Привіт, клас. Я вчитель мистецтв. Сліп. Вибачте, я мав на увазі професор Сліп. Кілька років в нашій академії. І... вже кілька років пройшло, я все ще використовую цей жарт. Я збирався розкласти речі на такі більш базові компоненти, але потім у мене виникла краща ідея. Монумент втечі. Що? Це перша річ. Це перша річ, яку я тегнув? Що? Це буде хороший урок для мене? Whatever, mean. Ти звідки з телефону робиш? Робиш, дивишся, я маю на увазі. Зайди з телефону чи з компа, щось десь точно буде працювати. Бо пакети поки не втрачаються. Якщо ти хочеш завершити успішно сьогоднішній клас, тобі треба буде знайти картини, які я заховав і лишив. Wait a second. І лишив тобі якісь підказки на монументі? Але я не впевнений, як наша директриса, директорка буде себе почувати про те, як ми проводимо наш час, наш екзамен. Whatever. Краще тобі поспішити, і вона скоро повернеться. Так, добре. Alright, get to the paints, leave your mark on the monument. Easy. I'm having a ball solving this puzzle. Так, чомусь мені здається, що я повинен подивитися на цю картину з якоїсь точки. Добре, що тут ще? Коло? Що тут взагалі є? Так, поки нічого не ясно. Привіт. Ще одна скульптура. Що за поворот? Так, ну, я бачу частини. Виглядає так, наче ми згори повинні подивитись.
Окей. Ключі перехрещені. Обличчя на вершині вази. Те ж саме. Різні брови. У цих немає брів. У того є брови і дивні очі. Привіт-привіт. Давай, гарного тобі дня. Ага, це наш... Професор, добрий. Тут кругом є фарба. О. Так. Якісь двері. Записка. Допоможи, я був зарамкований, типу, чи щось таке. Мене загнали в рамки. Уф. Ні. Так, двері закриті. Про цю гру? Не особливо, я знаю, що мій модератор грав у цю гру. Так. А, то я знаю. Так, айтеми. Червона полосочка, синій хрестик. Тут є щось таке? Ні. Давай все повідкриваємо. How to draw goods. Bananas, cheese, wine, wait. This is my grocery list. Так, банани, сир, вино. Ми знайшли тільки одну пляшечку. Вазони. Оу. Так, якась записка? О, так, це я знаю. Всі картини в моєму офісі. Так, банан. З чимось синім. Коду у нас поки немає. Коробки. Так, все є. О! 139. Так. 139. Чудово. І що це таке? Anti-invisible ink. Оу, це чудово. Так. Ні, це тут. Ні, це не тут. Ясно. Керувати джойстиком, звісно, трошки складніше, але у нас все вийде. Нам треба їх поміняти місцями? Так. Значить, це буде що? Вправо, вліво, вправо. Вверх,
вниз-вниз. Вправо-вліво, вправо-вверх, вниз-вниз. Вправо-вліво, вправо-вверх, вниз-вниз. Є. I don't even know why we put locks on the doors here. Так, тут не ясно, що картини. Оу. Так, спочатку. Що це, фонтан? Потім куб. Потім замок. Ага, є пароль. Квадрат, ромб, кружечок. А, а як це взагалі мені допоможе? Це фігури, які тут. Отак от. Уф. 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 Трошки заплутано. Ага, я зрозумів. Так, так, так. Символи на цих. У нас є порядок. Зараз блокнот. Мені треба блокнот. Ні, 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 ні. Пауза включилася. Коротше, у нас є декілька картин, на яких намальовано порядок. Порядок тих речей, які розкидані по цій зоні, по цій кімнаті, так? І після цього у нас є таблиця. І, походу, ми повинні по цій таблиці, оті от код, по тому коду, господи, розучився говорити. Таблиці з номерами і таблиця з розшифровкою. Зараз я запишу, що за чим. І ми зберемо правильну комбінацію. Так. Третій замок. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я не знаю, скільки їх 8. Третій – це замок. Другий – це куб. Ну, це от який лабіринт написаний. Перший – це фонтан. Висохлий фонтан. Якийсь можна її передвинути, ні? А, це їх всього три. Так, тепер давай дивитись. Значить, перший це квадрат такий. Ну, не квадрат, а такі два кути. Другий це оцей був, так. Це коло. І третій. Що тут на ньому? Три крапки. Ну, три кружочки. Він мав би бігти, але він не біжить. Так, куточок, значить, це так. Один. Кружечок порожній, значить, це два. І це три. Ясно. Супер. Ваза з ілюзіями, що? Face him and knock. Strange sculpture. Чудово. А для чого вона нам? Окей, давай розгадаємо цей ребус. Значить. Перший. Іде, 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 червоний. Ну, я сподіваюся, що це так працює.
Так, другий. Іде, іде, іде. Це об'єднаний червоний і синій. Це фіолетовий повинен бути. У них один фіолетовий, так? Оце. Далі. Пішов, пішов, пішов. Жовтий вже стоїть. І четвертий. Об'єднаний. Жовтий і синій, зелений. Є. Ще поки не забув, як. Не забув, як об'єднувати те кольори. Так, щось є під столом, на столі. Жовта фарба. Газета. Так, якесь. О. Балончики знайшли. Маска. А тут? Тут закрито. В принципі, ми знайшли балончики, цього має вистачити. Це теж дивна скульптура. Не знаю, де її можна використати. Find the meaning behind this still life. Що він мав на увазі? Так, це мені вже не треба. Open season. Там нічого немає. Це використати вже не можна. Так, ну тут якісь обличчя. Кудись вони дивляться. Так, добре, у мене поки немає ідей. А які у нас є айтеми? У нас є дивна скульптура. Може сюди? О, ні, знайшли. О, точно, точно, так. Різні комбінації, давай подивимось. Очі вправо-вниз, великий рот. Що тут взагалі змінюється? Очі вправо-вниз. А, рот він стандартний. А що з ротом? Я не зрозумів. У них рот відкривається у всіх? Чи рот неважливий? Диви. У них ніде не намальований рот. Може якийсь... Оця от є з відкритим ротом і оця. Може їх треба скомбінувати всі? Оцих один рот. Здорову. Так, є кілька цих малюнків, але я не знаю, який з них використати. Чи один, чи всі. У цього очі вправо. У цього очі якось по кругу. Ваше здоров'я. У цього брови. І у цього брови. У цього брови, у цього рот, у цього рот. Так, давай так. Рухаються брови, рухається рот.
Де ж має бути підказка? Не може бути такого, що ми просто ходимо і тицяємо все підряд. Ні. Тут нічого, тут нічого. Тут теж нічого. Це ми вже використали. Обличчя і ваза. Це, певно, просто так. Ну, типу, щоб відволікти ілюзію. Так, давай глянемо. На замках нічого не намальовано. Тут теж нічого не намальовано. На горі ніяких скульптур немає. До мене дійшло. Ось де вони. Так, порожні очі, рот відкритий наполовину. Так. Ця ваза не підходить, ця ваза не підходить. Тепер шукаємо тут. Ось вона. Брови. Ось так. І ваза. Певно, ця остання повинна бути, так? З очима. Так. Очі в правий нижній вугол. Ой. Нок-нок. Оу-є. Відкривай, відкривай швидше. Блін, скільки... Що тут треба робити? Два ключі? А, ключ 2, ключ 5. Певно, що ні. 2, 5, значить сумарно це 7. Значить їх треба сюди. 2, 5. Відкрили. Оу-оу-оу-оу-оу. Так, профілі, профілі. Десь вони були. Де? Ось ми їх тут бачили. Так. Бородань вправо. Пов'язочкою вправо. А ці обоє вліво. Так. Always loved a good secret entrance. 7, 4 і 3. Easy peasy. Так, 7, 4 і 3. Я можу ці два ключі виняти? Ні? Чому? 10. Добре, два ключі. 7 і 3. Уф. А що тут 3?
Smash. Ясно, шукаем комбинацию. Це ті, у кого голова зрізана, значить, хтось у великій шляпі. Оця от так. Потім якийсь мужчина в окулярах. Оцей? Чи отой? Поки не знаю, давай лишимо. З довгою бородою. Я підозрюю, що це оцей. Так, в шляпі нормально. Тут всі живі і здорові. Ну, значить, чисто теоретично, або цей. Виходить чисто практично, чисто логічно. Добре. Да я не натискав на підказку! Та жесть, я не натискав на ту підказку, алло. Я підійшов, щоб взяти ключ, воно мені використало підказку. Та йди ти до біса. Зараз мені скаже, о, все, тепер у тебе не A+, чи скільки там. Whatever. Треповіку їх, чи що? Чи по списку? Певно, що по порядку якомусь. А як я повинен здогадатись, хто це? У них же імен тут немає. Імена були на інших табличках. Це ті ж самі люди. Чи по висоті картин тут? То так занадто багато комбінацій. Так, їх всього 5. Може зліва направо? Не розігралась ще ця. Так, лисий мужик, потім бородань, потім в окулярах. По якому принципу вони тут? По паркану? Дякую за підписочку. Ну диви, там паркан високо. Маєш на увазі, де вони на рівні паркану, а це і взагалі як? По центру чи що? Тут нема паркана, і тут нема паркана. Може час доби? Просто диви. А, стоп.
Ця справа від того, а мужик просто з конякою. Ні, так просто дивись, є ось, наприклад, переставляємо так. Ну, вірніше, це, скоріш за все, навпаки треба. Ага, він дуже високий. Значить, той мужик ще вище паркану. Значить, дід повинен бути самий високий, правильно? Теоретично, теоретично. Оцей от. Самий високий, бо він вище паркану. А потім цей мужик, він посередині. Ну, вірніше, не посередині, а наступний по висоті. Так, поряд з ним стоїть оця в окулярах. І тепер, якщо так. Так? Ні, тут по висоті правильно. Була штука з парканом, найвищий виявився дід з конякою. 3 хвилини, чудово. Йдемо далі. Скажіть, що ми вже пройшли, так? Нам треба було дійти сюди? Фух, а, то ми вписали своє ім'я. Так, відносно паркану. Ну що, диви, до останньої цієї загадки, в принципі, сам все. Сам розібрався. Ну, я думаю, я колись і до паркану б дійшов. Ну, от якби у нас не ця підказка, ми б спокійно взяли A+. Ми нормально так пройшлися. Так, що давай? Так, сир, вино, банани зібрали. Відновили цю, відкрили з кодом. Взяли фарбу, яка відновлює, вірніше, показує невидиме. З її допомогою зробили комбінацію кольорів, відкрили двері, взяли фарбу, переклали ці дві. Ха, диви, диви, тут навіть нам написали. Нам написали, що ми скіпнули цю частину. Бо, в принципі, ну для чого нам перекладати назад в правильному порядку, якщо я зрозумів, що їх просто треба було навпіл розкласти. Ось, воно показує, що ми її скіпнули, але насправді ми ж її не скіпнули. Так, з сканером все було. Знайшли скульптури, правильно, ця картинка була підказкою. Комбінація зі скульптурами. Ну, з паличками було дуже легко. Це насправді найлегша частина була. Складною можна вважати тільки оцю з високим спарканом. Медмарк? О май гад. Скільки у нас? 3 із 10, так? Лишилося ще 7 кімнат. У що ж, чувак, ти зміг, молодчинка? Це він про те, що мене писали. Я не можу сказати, що там насправді написано, але це просто крутота. Якщо ти мене спитаєш, монумент з твоїми писульками виглядає тільки краще. Але якщо наша директорка не погодиться з тим, що ми написали на монументі, я гадаю, нам краще звалити звідси по-тихому. Блін, гра прикольна, реально. Вона, по-моєму, вийшла доволі недавно і залетіла в Game Pass зразу. Якраз потрапила на наш понеділок з пазлами та інді-іграми. Ще побачимось. З кожної кімнати у нас додається щось в нашому гардеробі. Або кімнатою повноцінно це назвати не можна, що ж, неможливо. А назад до директорки? Ну. Три ключики, 25 хвилин.
О, я тебе всюди шукала. Це професор Кванті, суперкомп'ютер, який я сама спроектувала. А він відкрив деякі шокуючі новини. Ні, я в куб не грав. А, привітики, мої сканери засікли щось неможливо. Еол Барнс живий. А, Іл Барнс живий. Іла тримають в в'язниці, яку дуже сильно мощно так охороняють. А, в'язниця корабель, яка керується групою антивтікачевих науковців. Краще б вони не додавали сюди купу цього всякого цікавого в лапках лору. Ух, ці науковці! Так, у нас мало часу, щоб його врятувати. Я буду підтримувати зв'язок з директоркою, але хтось має її направляти. Я знаю, що я прошу багато. Але я хочу попросити тебе бути другою парою очей тут в академії. Я хочу, щоб ти дивився за всім, що тут відбувається, поки мене не буде. Іл, мій старий друзяка. Він рятував мене багато разів. Тепер ми маємо врятувати його. О май гад! Врятувати Іла. We're approaching the anti-escape ship. Academy, do you read me? Так. Гвентокрел. І що я маю зробити? Я те чую, що далі? У, ясно, ясно, якийсь код буде. А, цей комп'ютер заблокований. Academy, please acknowledge. Так. Так, порожній напис. Факс, картини. Academy, please acknowledge. Так. I am maintaining the audio-visual feed. You should get back to work. Так а що робить? Ну. Academy, please acknowledge. Ви знущаєтесь наді мною? Що то таке? Що це за записка? Так, корабель було знайдено десь тут. Що? А, цю. Підожди, Twitch.ua на Ютубі знесли. Що ти маєш на увазі? Що таке Twitch.ua? Academy, please acknowledge. Час іде. Ага. Ну. Так, там записка. Academy, А, please ось. acknowledge. 10-4. Copy that. I'm headed inside now.
Doesn't seem to be much security presence, but... Oh! I've got a turret on me! I think I can override it. I just need the serial number. Academy, please assist. Шо? Кисточка минус B и 6D. Еще. О боже. Як я тобі його дам? Дякую за твою чудову пораду. Так. То як я тобі його повинен прислати? Ти навіть сісти не можеш за цей стіл. Bone мінус B 1 1 6 чи що? That wasn't the serial number. Come on, I know you can find it. Хорошо, давай подумаємо. Кісточка і мінус B. Це bone мінус b. Це one. Значить, перша точно одиниця. Привіт. Я бачив, що ти грав цю гру, так. 6D. Так, просто намалюю собі літеру D 6 разів. Онлайн-коп. Боже, як в цю гру можна грати в коопі в онлайн? Ні, ну хоча ясно, там просто так само, як ми на стрімі, але люди бігають разом по карті. 6D. Може, ну типу D це четверта літера. 6 на 4, 24, 1, 24, давай попробуємо 1, 24. 1, 24. Так. Ну і давай спробуй просто 1, 6. 1, 6. Добре, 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 добре. З одиницею я впевнений, що це одиниця. 6D. Може, типу, як 6D. 60. Один 60. Oh my god. DLC для неї вже є. Так. Як ми розгадали. In order to locate EO. Is there a computer terminal on the first deck?
На першій деці. Ні. На першій деці немає. Так. Ні, це 10-10. Як я ти повинен це сказати? Комп'ютер термінал на другій деці. 0-2. Так що ли? Ой. 0-2. Ну-ну. Що ти сказав? Ага, так, так, так. Скільки зараз? 7.13 це отам от між тими островами зараз він. Отут. Connection restored. Yeah. Academy, did I lose you? Привіт, привіт. Ні, ти нас не загубила. Треба відповісти щось? Ні, ти нас не втратила. I'm accessing the terminal. Так. Give me a moment. There is a lot of information here. I'm faxing it over. Fax. Так, і що тут за інфа? That data should give us Eel's cell number. Radio me as soon as you find it. Який номер? Ага, cell 3. The cell number should have 3 digits. Що? Три? Так, не на поверсі зі сміттям. Так. Between the mail room and cafeteria. Between the mail room and cafeteria. Так. Це точно. Ні, там є, на листочку були написані, але це чисто підказки. Так, ще раз айтеми. With an even number of cells? In cell number... Ай... Так. Between the mail room and the cafeteria. Так, не там, де сміття, але там, де mail room. Да. Два, чотири, шість, вісім. Так, окей, давай варіанти. Де там мій телефон? Дивимось, що у нас є. Так, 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 так. Так.
И там, где Смитти. Even. Парна кількість, значить парна. На поверсі парна кількість. Між поштою і кафетерієм. І немає смітника. Так, пошта. Кафетерій. Немає смітника, значить це не підходить. Це можете підійти. Значить, скільки тут? 9. Значить, не підходить. Тут 8. Значить, може бути 503. Варіанти. 503. Тут скільки? 12. Може підходити, але є смітник. Ну і тут чисто теоретично. Так що, лишається 503, давай спробуємо 503. А. Ну, певно, це, знаєш, треба будь-яку команду відправити, щоб вона... Ох. Секундочку. Одну секундочку. У нас тут залетіли. Оу, є. Ласкаво просимо в чорну діру. Так, на чому зупинили зараз? А, вона йде далі. Я зреагував швидше, чим ти. Так, це справді ти? Синді, так багато часу. Це не я, це мені допомогли. Він уже туди відправився. Сподіваюсь, ти принесла великі... Сподіваюсь, ти з джавелінами. Я намагався відкрити цю довбану... Як це називається? Клітку? Ні, не клітку. Тюрму. Двері тюрми. Коротше, я намагався вибрати з неї рука... Чувак реально сидів оце кілька років у тюрмі, у нього такий нормальний плащ. Він побритий. У нього є у вусі сережка. Щось тут якось дивно. У мене є щось краще, ніж зброя. What? What? Academy, you'll need to help me open the cell. Quickly. I can generate a key, but only if you analyze the lock. Білий, червоний, синій, білий, червоний. Вони повторюються, так? Має тут ще щось бути. Ага, ясно. Червоний це плюс 2. Так. Червоний це плюс 2. Білий це мінус 1, жовтий це плюс 1, синій це мінус 2.
Так. Тепер виводимо формулу. Хоча... А три формули чи три просто набрати? Білий. Ага. Білий – це мінус один. Червоний – це плюс два. Синій – мінус два. Далі білий – це мінус один. Вже є. І лишився червоний – це плюс два. Два, чотири, два, один, три. В сенсі, з яких підказок? Про що ти? Я підказки не беру. Ні, я... У мене дуже проблема запам'ятати, як англійською буде цей. Парні, не парні. Так. А як я... Підожди, у мене є код. Я його зможу набрати тут? Два, чотири, два, один, три. Є? І вони кличуть тебе найкращим втікачем з тих часів і народів. Ще не все, так? Упс. Оу! Дратуті. І що далі? Ультрафіолетовий. Так, щось тут. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, десь має бути підказка. Ага, ось. Either A or L. A або L. Обидва. R і H. R і H. Так, ще якісь є? Так. Обидва G і C. G і C. Не S. Не S. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так. C і L. C або L. Ну, давай так. I? Не знаю. H має бути вімкнений. G і A. G. G має бути вімкнений. R і H. Що? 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 R і H? Обидва мають бути вімкнені. T і G. А, ось тут є G. Всі лише одна, значить, C і G у нас є, C і G є, не S, значить, I, R і H мають бути обидва, H вімкнена, R тут. Так, перевіряємо, C є, H є, A або L, тут не L, а A. Ой. Reconnecting. No sense. The turrets will tear you to shreds. There's no other. Wait. The academy. We're back. We've made it to the top deck, but we're pinned. We can't get to the helicopter. Так, топ дек. Do something here, Sandy. Hurry, headmaster. I'm taking fire. We need to take out these turrets.
S плюс 24, значит 24, S плюс 24 и... Так, S плюс 24 и там teen 3, це, скоріш за все, 13. Тінейджери, це ті, у яких... Хоча, підожди, teen 3. Це може бути 16, насправді. Тінейджери, це з 13. 13, 14, 15, підожди, 3? 15. Може бути 13 або 15. Це друге число. А перше S плюс 24. Є, так, робимо невеличку паузу. Притукли. Зараз. Чудово, так, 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 інші платежі. Благодійність, фонд притули, 100, тж, відправити. Готово, так, поки наша люба монобанка готує нам квитанцію. Charity. Так, так, так. Rain. Бем, йдемо по квитанцію. Давай, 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 давай. Скріншот. Трошечки замальовуємо тут. Так, готово зберегти. Відправити. Бем. Оу, є! Нічого страшного. Так, S. S це може бути типу як 5. 5 плюс 24 це 29. Давай 29-15 і 29-13 спробуємо. 29-15. Ні. 29-13. Ні. Так, третій тін. Ну, я практично впевнений, що 13 або 15 це друге. Тін. Або це 30. Окей, так, три варіанти на друге є. S. Я не знаю, літера S, яка в англійському алфавіті за рахунок. За рахунком. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Значить, 10, 15, 16, 17, 18, 19 може бути. 19 плюс 24, це, так, значить, 30, 43. Може бути 43. Давай переберемо. 43. 15. Ні. Ні. 43. 13. Ні. 43. 30. Добре. Можна перебрати ще ці з 29. Так, я ж правильно приховав? Так, 43. Значить, 29, 13. Давай переберемо ці. 29, 13. І... 29, 15, 29, 30. Ой. Добре, добре. S
Плюс 24. Так, ми перебрали 29 і перебрали, якщо все-таки ще раз порахую. Дев'ятнадцять плюс 24. Все ще 43. Третій тін. Тін. 10. Ну, я не знаю, чисто щоб перевірити 43-10. Ні. Тін. Ну, навряд чи три літери слово тін розкласти по буквам і ці букви скласти разом. Ні, це було б, по-моєму, занадто. Значить, перша або 29, або 43. Яке друге? Тін, третій тін. Тінейджери починаються з 13. Тобто мало би бути 15. Тін. Тін. Мені здається, три сюди не підійде. Які варіанти? Є тут ще якісь підказки? Ні, ні, все інше вже було використано. Так, стіл використаний. Таймер. Тут все відпрацювало. Тут теж все відпрацювало. Підказка по-любому буде, що типу, подивіться на це слово і убийтесь об стіну. 4S плюс 24. S плюс 24. S. Третій тін. Ну я ж правильно вводив, я ніде не помилився з натисканнями. Ваше здоров'я. Давай абстрагуємось. Тін. Тін. Тертін. Елевен, твелф. Тертін, фортін, фіфтін. Ні, у мене поки немає ідей. Ну, їм доведеться здохнути, що поробиш. А той посміхається. Привіт. Да, тут є щось, але що це? Якщо означає другий квадрат? Ай.
Можеш спробувати. Добре, підказку. Ну. Не допомогло. 13 був один із моїх варіантів. S плюс. Ну, наступний після 22. Чи що? Підожди. S. О боже. Це не число по порядку, це було even. S плюс even виходить 7, 7. Ну, з 13-кою я все-таки правильно розгадав. Але мені довелося взяти підказку, це жесть. Ти знаєш, це називається оверсінкінг, коли ти такий... Я по-любому, там же ж код такий просто, наче ти... Цей Дена Брауна перечитав, знаєш, тобі там, ух, там все, там 10 рівнів вкладеності цієї складності. Ні, просто треба, як дитина п'ятирічна, такий, що це за числа, вони парні, even, s плюс even, 7. Ну, з другої я правильно, у мене були три варіанти, і один із них був правильний. Тільки я думав, вони знову ж таки сильніше закрутили, я думав, вони... Типу, якщо третій по порядку із тінів, тінейджери, вони з 13, починаються з 13 до, 17, до 19. І, типу, третій тінейджер. Але у мене був варіант 13, 13, 15, 30. На першому у мене був, що S це або 5, або 19 літера, плюс 24, тому що там стояло три крапки. Угу. Це жесть. Він обведений був. Так. Тобто я зрозумів, що це до, ну, до тінейджерів. Ну, правильно, да, це 13. Third teen. Так, ну з цим ми розібрались. Так, розібралися з кодом, де корабель знайшли. Розібралися, де... Стоп, а ну, назад. А, ну так, так, з цим розібралася, що тільки один. Це точно. Ні, це... Мені то в голову прийшло це, але ж кажу, я оверсінкінг у мене був на першу частину. Ну, тут було дуже легко. Так, ці теж були легші, ніж в тій вежі, де ми втопилися два рази. Так, чудово. Ну, це явно проходиться швидше, ніж капхеди. Оу, я чекав цього з тих днів, коли я був захоплений в полон. Антивтікачі. Шматки лайна. Ну це якщо ти підказками будеш користуватися. О, я майже забула, що це значить... А як це бути, ну як це, в полях? Ні. Як це називається, цей термін? Ну так, в полях теж є, в полі. Моє серце вистрибує з моїх грудей.
але ми це зробили. Вітаємо вдома, старий друже. Півтори години два слова відгадував? Це які? Оці от? Ну, бачиш, гра трошки орієнтована на все-таки англомовних гравців. А, це ще далі, ясно. Я майже не можу повірити в це. Були дні, коли я не думав, що я колись побачу світ ще. Let alone. Коротше, він радий, що він в академії. Ух! Аж на сон починає клонити від таких от довгих цитат. Іл, я бажаю... А, я б хотіла... Мені б хотілося, щоб мене вийшло витягнути тебе раніше, але я ж студентів шукала всі ці роки. Якби я тільки знала, що ти живий. Ти не могла знати, але це все в минулому. Все, що зараз важливо, це те, що ви привели мене додому. Це не тільки я. Мені прийшов на допомогу один із наших, подаючих дуже високі, великі надії студентів. І це тільки завдяки ньому, тобто нам. Ми повернули тебе живим. Ніхрена собі, малий! А, тобі, певно, дуже потрібні були додаткові бали, а? Так, з мене вистачить. Я піду собі погуляю. Ти знаєш, це була дуже офігенна така робота. Я не могла вибрати кращого студента для того, щоб прикрити мою спинку. Частина друга! Зимовий! Як це називається у вас у студентів? Семестр. Як давно я це слово використовував? На дворі зима. Ми ж тільки закінчили, вони знову починають з нами говорити. Студенти і факультети. Сьогодні день... Як це... Не швидкої, а... Коротше, день, коли ми будемо святкувати щось от прям зараз. Після... Після недовгих вмовлянь Іл Барнс прийняв нашу з тобою пропозицію стати викладачем на цьому кампусі. Чувака не було декілька років, він такий точно, чим його зайнятися? А піду вчителювати. Так, сидів у камері декілька років. Я думаю, перше, що я б зробив, це пішов би в найближчу школу і сказав, візьміть мене викладачем. То що, думаєш, мені треба говорити отак? Як директор турніру, професор Барнс буде шукати таланти весь семестр? Я дуже... Ну, він не збуджений, але... А мені достатньо просто кондьор включити на півгодини, і воно приблизно так і буде. Ваше здоров'я. Я коли включаю тут кондиціонер, мені за півгодини, за годину стає холодно, і наступного дня я такий сижу вже просто, от у мене як нос трошки закладений, там щось горло відчуваю, пересохло, та ну. Коротше, каже, кличте мене Ілом. О, так, і звичайно. А, і переможці отримують титул від мене, від Їла, і вони отримують що? Апекс? Значить, дивіться, якщо ви виграєте в цій грі, в цьому змаганні, вам дають безкоштовну гру від епіків. Вона ж від епіків, так?
Origin? А я щось думаю, воно від епіків. А воно не від епіків. Та я ж не по цим ділам. Якби ти спитав, від кого Warzone, я б тобі сказав. Amazon Blizzard, але поки що ще Blizzard. Хоча ні, уже Amazon Blizzard, але поки що ще не Microsoft. А от чу, від кого той Apex? Я в нього грав на ПК, коли він тільки вийшов, і десь 2 чи 3 гри всього. Якось не зайшло. Я знаю, що на консолі є, так? В безкоштовних. Але я його навіть не запускав тут. Я його скачав, по-моєму, ми планували пограти з моїми цими товаришами американськими, і якось не зройшлось. Ой, бейдж! Так, ясно, нам треба, коротше, тащити весь семестр, і нам ще дадуть бейдж один. А, з'явилося, здрасте. Каже, а бейдж мій буде, мій бейдж. Бейдж наш, вона, певно, ця, орк. Раз, два, три. Згори. Що, підемо в грінхаус? Точно. Проблеми всі в мені завжди. Я дуже проблемна людина. Але якщо проблема в мені, значить її можна з мене дістати, правильно? Правильно. Inspect the tea kettle. Oh my gosh. Ну, ті хлопці, з якими я грав, більшість з яких, деяких з них точно знаю, а деякі з них, судячи по голосу, теж, вони геї. І вони продовжують грати в Dead by Daylight. І, по-моєму, що я бачив, ще вони грали? У них свічі у більшості. То вони грають, знаєш, всякі мобільні ігри на свічах. А так, взагалі, мої співробітники, от мій колега Тоні, той, який зараз досі ще на paternity leave, як це українською, боже, коли жінка після пологів іде у відпустку цю довгу, то він чекав чи Gran Turismo, чи якась там гонка на PlayStation. Товариші, у яких PlayStation, вони точно грали в Спайдермена, в Halo. І що ще? Ну, щось таке, знаєш. Так, декрет. Декретна відпустка, він ще в декретній відпустці. Він чекав саме, щоб пограти в гонки. Я, чесно, я ж кажу, я не зовсім це розумію. Бо мені некомфортно грати в гонки на джойстику. Тобто я можу в ESD у вас там грати просто... Ну, не скажу, як боженька, але можу. А от на консолі, ну, аркадний на рівні GTA, там, так, чи Watch Dogs ще куди не йшло. А нормальні такі гонки, типу, якісь Gran Turismo, чи, ну, Асфальт не будемо згадувати, це не гонка. Ну, так, але диви, якщо ти йдеш в декретну відпустку, то її ж тобі дають буквально на... В основному на 2 тижні. В Америці декретна відпустка — це 2 тижні. В кращому випадку місяць. Компанія, в якій він працює, ну, оскільки я контрактник в тій компанії, а він працює в Штаті, то йому дають 2 місяці. Декретні відпустки в Америці дуже короткі, дуже. Нема такого. В Америці немає декретів на 3 роки. Хоч можеш просто звільнитися і не працювати 3 роки. А декретних відпусток на 3 роки нема? Ні. Це тільки у нас таке є. Тут все, народив, місяць в кращому випадку цицькою погодував, і все, здаєш там кудись, чи родичам, чи в дитсадок. Угу. Це тоді треба мати 3 дружини, щоб встигати штампувати дітей з такою швидкістю. Так, ласкаво просимо до мого
Я на куточку? Мене звати професор Боніла. В минулому житті я була експертом по вибухівці, але я стала займатися чимось іншим. Заварюванням чаю. Oh my god. Так, спочатку ти працюєш з вибухівкою, все розносиш в пух і прах, а потім що? Чайна церемонія. Логіка. А я... Я на шляху до того, щоб зварити найкращу чашку чаю. І я нарешті зрозуміла, чого мені не вистачає. Клепки. Ага, я кип'ятила воду в кімнаті з кімнатною температурою. А що, як я буду кип'ятити воду в місці, де вже все кипить? Ось чому я поставила термостат на 220 градусів. Не дуже добре для тебе, але дуже добре для експериментів. Я не зрозумів. Це, ну, це що за заклад такий? В перший день нас трохи не втопили, вірніше, нас втопили два рази. Тут нам кажуть, ми тебе закриємо в кімнаті, де 220 градусів, і ти будеш варитися живцем. Ну, типу, так? Садюги? У нас, до речі, теж зараз не менше 31 градуса буде до кінця літа. Ну, це не сад, це грінхаус, теплиця. Але, вибачте мене, 220 градусів. Ну, ми останні декілька днів теж вмикаємо кондиціонер. Бо Паша просто, ну, не засинає, коли в кімнаті, вибачте, 27-28 градусів. Я така рада, що ти виявив бажання погрітися зі мною тут. І зварити найкращий в світі чай. Краще починай. Що ж, починаємо. Додати воду, довести до кипіння. Так. Добре. Давай дивись. Кілька зон. Додати воду, довести до кипіння, помішати, не вмерти. Листочків немає, добре, листочки знайдемо. Ага, немає тиску. Треба знайти де заводиться. Пропановий танк? Немає, значить треба знайти пропановий танк. Ну так, за Фаренгейтом це не настільки високо. Так, треба здихатися цих, ясно. Тут щось будемо копати. Так, і тут щось будемо копати. Лопата є. Справжня любов росте тут. Так, лопата тут навряд чи допоможе. Давай швидко тоді робити те, що у нас є. Да я не нажимав на ту підказку. Oh,
Я в шоці. Так, що у нас є? Кейзі. Росточок. Може росточок сюди? Напевно, що ні. Напевно, його треба використати, щоб виростити. Так, труба, труба. Ну, ясно, куди труба йде. Оу. Excuse me. These patterns. There is a pattern to the evolution. Паттерн про еволюцію. Нам треба якимось чином познаходити ці маленькі шматочки. Okay. I got you, boy. I got you, boy. Десь може треба посадити цей росточок? Може тут? Немає води. Ні туди, ні сюди. Яке ж слово, пов'язане з спекою. Ні. Брю? Може брю? Ні. Так, добре. Так, це нам не допоможе. Тут нічого більш немає. Ага, це воно показує цю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Куди ж тебе посадити? І де взяти ці? Там пропановий так. Ну сюди виходить треба... Біжи, біжи, може це... Можна взяти? Ні? Ні. Тіпс. Бойл. Може бойл? Є тут бойл? Ні. Можливо, ці 4 літери, які на медальйоні там. A, B, плюс... A, B, плюс K, Z. A, B, K... Да? Все вірно. A, B, плюс K, Z. Ясно, тут щось треба перекласти. Зарано. Взяли ці 4. Супер. Просто текст. Ага. Білий, червоний, червоний, синій, синій.
синій, червоний, червоний, білий. Два синіх, два червоних, білий. Може, це так мається на увазі? Так? Oh my god. Chain so close to your hearts. What the... Так, добра еволюція. Значить, тут має бути щось синеньке. Оця, певно? Так, це щось біле з кругляшком, оцей от. Тепер дивимося, жовтий з цим. І тут. Бем! Бомба. Excuse me. And do I have anything in need of gasoline? Тут у нас є. Так, а у нас є щось, чим відігнати цих? Не знаю поки. Так, це точно їм не допоможе. Їх треба викрути димом. Яким чином? Може, оце треба зрізати? Так. О май гад. Ще одна кімната. Визначайтесь. Serenity is finally ready to play. This might be my masterpiece. Has anyone seen my necklace? I've been looking everywhere for it. AB. Так. 23 грами. 23 це значить GTT. Дивимось, якісь підказки, може. Кава. Дуже довга гра? Мені тільки біологи не вистачає. Що робити? Добре, GTT. Важила ця. Хлоропласти. А як я повинен дізнатися? Це я повинен десь під мікроскопом її подивитись, так? О.
Це мені допоможе. Скільки хлоропластів? А хлоропласти — це оці от зелененькі. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, закінчується на GTT. Чи починається на GTT? Починається на GTT. А закінчується на TAG. TAG. Так, і де я повинен це використати? Ні, я люблю такі, особливо вночі, коли граєш. T-A-G. Добре, у нас є чай. Я вас вітаю, ми знайшли чай. Лишилась одна маленька проблема, у нас немає води. Добре, лишилося одне дуже просте питання. Як викорити звідси бджіл? Я би все-таки бензопилкою. Not bad. В сенсі вони не розрі... Так, ясно. Заправили. У нас, виявляється, ще одна кімната була. Сюрприз, сюрприз. But flowers until the flowers are in correct order. Так. C must be second closest to the light. Значить, light. Значить, це C. Second closest to light. Flower A should be between two plants. Flower A, B and E don't need a lot of light. A, B, E. The blue potted plant must be to the immediate left of the red flower. Значить, синій ліворуч від червоного. І D має бути на кінці. Так, ну, я приблизно зрозумів, що я навіть ще не побачив які, але... B-A-D, B-E-E... Що? Я дивлюся тільки GameRanks. Там зазвичай, ну, чисто канал GameRanks на Ютубі, який по п'ятницям за тиждень звіт такий коротенький, десь на 15 хвилин. А так взагалі ні. Так, добре, добре. Це поки походу рано. Так. A, B, C, D, E. По-моєму, це має бути D. C. DCAB. Єдине, що ви мене, звичайно, вибачите, але синій зліва від червоного. А, від червоної квітки. Man, oh man. Ага, так. Синій, червоний, зелений. Фіолетовий, жовтий. Синій, червоний, зелений, фіолетовий, жовтий.
А білий, де, може, білий на початку був? Синий, червоний, синій, червоний, зелений. Фіолетовий, жовтий, ну. Так, так, так. Без імен. Ага, BADBEE. B. Фіолетовий. Так, давай подивимось. BADBEE. Значить, фіолетовий, зелений, синій, фіолетовий, жовтий, жовтий. Так, фіолетовий, зелений, синій, фіолетовий, жовтий, жовтий. О, те, що треба. Так. Флешбенг. Воу. Крути. Водичка має бути, наливаємо водичку. Оу, є. Найкращий в світі чай. А ми ж їх просто прогнали. Чашечка чаю може справитися з чим завгодно. Хо-хо-хо. Ну і звісно, нам зарахують одну підказку, яку ми... Блін, я не знаю. Нащо ставити кнопку з підказкою прямо біля кнопки з використанням? Так, так. Тут нас не намагалися вбити весь час. Так, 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 все зробили. П'ять із десяти у нас є. Оу, експеримент пройшов успішно. Я ніколи не пила нічого такого відновлюючого. А, також, ти, схоже, не помер? Який очищуючий експеримент. Серйозно, що у них там відбувається? Маю зізнатися, пахне як офігенно класна чашка чаю. Так, нічого дивного, просто ви хотіли мене вбити, заживо зварити в кімнаті, а так все ок. Досі не можу повірити, що ти перестала працювати з вибухівкою. Величезна втрата для вибухової спілки. Ваше здоров'я. І все-таки я ніколи не відчувала себе настільки наповненою. Сповненою? Що? What? What? Так, і ми, до речі, встигаємо ще один левел. Це вийде 5-6. І якщо вийде за наступний стрім, треба закінчити. 4 за 1. Alright, let's go, baby. Привітки. Кафетерій. Два ключки. Джеб каже, гей, класно, що Іл повернувся, а? У мене є постер з ним на стіні. А, у мене був постер з ним на стіні, доки мені не виповнилося 27.
Було прикольно мати його. Буде прикольно мати його десь тут поряд з нами. Між іншим, я маю дещо для тебе. О, я почувався дуже натхненним з того дня втречі, так, там, де нас втопили. Тож я спробував і сам зробити невеличкий пазл з цікавою нагородою. Мілкшейком, молочним коктейлем. Так, чудова нагорода. Я, до речі, зараз випив. Давай подивимось, чи ти зможеш пройти цю загадку до того, як шейк стане занадто, ну, рідким. Окей. Enjoy a milkshake, man. Так, в суп, щось в суп можна покласти. Добре, добре. Так, тут щось їде. Можна їсти рибу? О, так, вилочку зловили. Добре, що ще? Вилку можна вставити в розетку і вмерти. Це те, що вони від мене хочуть, певно. Треба відкрити. Там є ще одна виделка. What? Меч? Так. Добре, добре, добре. Кавомашина. Один замок зняли, чудово. Друга вилка є. Ні. Другий замок є. Тут нічого. Fire extinguisher. Так, має бути код. Ай-яй-яй-яй. Для чого він мені потрібен? Це якесь слово, певно, ні? Щось помити? Я можу щось помити? Мені треба все їсти? Може, мені треба все їсти? Так, це ми точно додавати туди не будемо. Forbidden. Microwave knowledge. О! 999? А що у нас там? Треба поставити на певний час. Це шмат м'яса, правильно? Шмат м'яса, це що у нас? Sprout, chicken, bake, egg. Unidentified meat. 3.35. 3.35. Так. Вилочка. Все? Ми що, тільки що... Ми тільки що пройшли цей квест за добрих 4-5 хвилин? Бургери, коло. У нас, вибачте, в меню тільки стейки. А тобі що, стало погано? О, може він тому що він випив отруєний мілк? Ну що за люди тут живуть? Поясніть, чого вони намагаються мене вбити? Отруєний мілкшейк. Ти його отруїв? Але для чого? Я зробив його з любов'ю. Ха-ха-ха-ха.
Ну, на жаль, салати тут не їздили, по-моєму. Обід — не виправдання для... Slack... Slack off? Slack? Це цей Slack? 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 Ясно, зараз у нас буде другий раунд. Тобі треба знайти антидот. Або ти здохнеш. Ну, круто. What? What? Ви знущаєтесь? Ага, це з донатами, добре, це я знаю вже. Квадрат, кружочок, ю квадрат. Ну, типу такого. Так, що у нас тут? Фрізер, морозилка. То тут нічого нема? Тут нічого нема? Це що таке? Щось не те випив. Нам дали трошки протухлий мілкшейк. Ну як, трошки його спеціально отруїли? Так, супер, там є ключ. Його треба розігріти. Втечи від своєї дієти. Так, фіолетовий, жовтий, зелений, синій. Можливо, це якось... О, так, є ніж. Треба взяти все, що тут є. Добре, гадаю, цього достатньо. Помити, може, ніж? Ваше здоров'я. Ми помили ніж. Помили лід. Я не можу розігріти. А, це точно-точно. Ключ ми кидаємо сюди. 100%. Так. Що у нас? У нас ще є ніж. Ну, ми можемо засунути ніж от сюди і вбити себе, як варіант. Але я думаю, що вони цього не хочуть. Вони хочуть, щоб ми вставили ключ. О. Що? Так. Today's... Я знаю, що тут повинно бути. Ми бачили це. Єдине, що... Ага. Сир, яблуко, м'ясо, хліб. Сир, яблуко, м'ясо, хліб. Швидше, біжи, біжи. Сир. Яблуко. М'ясо, хліб. Так, наче запам'ятав. Сир, яблуко. Так. What? Вниз? А чо не вверх? Хі-хі-хі-хі-хі. Так, у нас є ключ. Я підозрюю, що ключ ми десь далі використаємо. Треба повернути цю якось. А як? Щось в кімнаті розставлено по такому ж принципу, так? Давай подумаємось, у нас є ключ, у нас є ключ.
Давай выпьем. Ясно. Це те, з чого ми будемо робити собі протиотруту, але треба зрозуміти як. Червоний, жовтий, фіолетовий, синій. Так, що тут? Так, якась книжечка. Чудово. Ням-ням-ням-ням. З'їмо курочку поки. Поки ми тут. Так, добре, добре. З цим розібрались, що у нас є. У нас є ніж, який відпрацював, у нас є ця книжка. Беладонна. Мені треба калабар і беладонну. Я не бачу тут беладонну. Що у нас ще не відпрацювало? Не відпрацював цей столик. Може, коли я його кручу, щось відбувається. Там ж написано, якщо їх в правильних пропорціях об'єднати, то це буде протиотрута. У мене велике бажання просто застрибнути на стіл тут, але я не можу цього зробити. Так, давай подумаємо. Чи це взагалі... Щось дає? Так, сіль, перець, якась лампа. Тут такого немає. А, ось беладонна. Змішали. Випити. Добре, які ж пропорції? In the correct ratio, that makes an antidote. Що у нас ще не відпрацювало? Так, на цих столах немає солі, перцю. Так, торт відпрацював. Це теж. Ще одна кава машина. Так, так, візьми дві отруйних речовини. Тут, по ідеї, вже нічого не лишилось. Nope.
Ещё раз. Color bark is yellow tinted vision and death. Gladon causes purple tinted vision and death. But when combined interaction. Так, I want you to qualify for the rival room. Rival room resurrected, coming soon. Десь може бути підказка, типу, в якій комбінації. Чотири хвилини, ну, на цей раз ми точно здохнемо. Десь вона показувати повинна, чи що? Типу, повинна показати на оцей от... стіл. Ну, я не знаю, хіба що ще раз вниз. Тут ніде не стоїть на столі, щоб я, типу, мав повторити. Десь ще є така комбінація. Тут скрізь значки не пити цей мілкшейк, ну звісно ж вони в місці, в якому... А що тут взагалі мити треба було? Йой. Ну, звісно, я не протицяв все, що тут було. У нас лишилась хвилина. Так, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ні? Один, два, три, чотири.
Ну, до побачення. Пробуємо ще раз. Хто із них сіль? Ота, що посередині. А це з мене повилітав яд. Один. Два. Три. Чотири. Вони знущаються чи що? One dash of what poisoned you, three dashes of the opposite splash of mineral water, shaken, not stirred. Okay. Так. Так, що нас отруїло? Yellow tinted? Ні, значить нас отруїла Беладонна. Беладонна нас отруїла. Так, one dash of what poisoned you, three dashes of the opposite, один мінералочки змішать, ну, в шейку. Чисто теоретично, якби ми могли трошечки точніше це робити з допомогою контролера, ми б встигли це без продовження на 5 хвилин. B+. Так. Зато не використали жодної підказки. О, так. Все було легко до моменту, коли вони не сказали, що треба бути просто снайперськи точним, коли ти крутиш цей міні-сейф. Шість частин лишилось, чотири. О, я думав, тобі кабздєц. Ну реально, ну чому? Чому вони намагались мене вбити весь час? Хороша робота. Виглядало так, наче я старий гівнюк. Але якщо ти хочеш, щоб я тебе кваліфікував до цієї кімнати, та блін. Ти маєш бути готовий до сюрпризів. Так, сюрприз, ми тебе отруїли. Угу. Вибач, що я трошки модифікував твій пазл, Джеб. Ну, ти розумієш. О, я тепер ніколи не зможу пити полуничний напій знову. Ну, звісно, бо ти будеш думати, що він його отруїв, як він зробив зі мною. Булшіт. Давай. До зустрічі. Так, скажіть, що тут буде щось маленьке. 3 на 25. А ми нічого зараз не можемо з цим зробити, так? У нас тільки 1 на 25. У нас 15 хвилин. Встигнемо? Я думаю, що ні. Знаєте, ми, певно, будемо закінчувати прямо тут. Бо пазл на 25 хвилин розрахований, а це означає, що проходити його від 25 і теоретично до 30. Перший нам вдалося
стриваємо. Перший нам вдалося тоді пройти на 5 хвилин менше, ну, верніше, на 5 хвилин швидше. Але враховуючи час 3:00 ночі, час, коли я маю йти спати, зараз саме чудовий момент, щоб це зробити, відправитись до когось в рейд. Я стриваю. Куди? Я поки живий. Ти про що? Так, вам дякую, що були на стрімі. Сьогодні у вас трошки поменше, ніж на вихідних. Розумію, будній день. Є вам є чим зайнятися. А ще почекайте, почнеться осінь. Всі підуть по цим своїм універам. О! Добре, якраз. Чудова фіналочка нашого стріму. Ще 100 гривень на фонд «Повернись живим». Так, переходимо. Це твій перший, правильно? Ні-ні, я дивлюся просто по онлайну. Я знаю, що в мене людей стало на стрімах більше, і це... Доволі хороша новина. Просто констатую як факт. Другий вже. Угу. А перший був, коли ми ще не записували в Діскорді, треба подивитись. Хоча ні, подожди. Так, повернись живим, 100, надіслати. Так, надіслано. Повертаємося в Діскорд. Єй! Поки я подивлюсь, поки вона там ще цей. Скіф, хамстер... Захар, Шесків, Ухастий. Так, ну я пролистую, він уже липень. А, он, 2 липня було, так, було 2 липня, знайшов. Перший раз, добре. Від... Може так прикольно, я ж пишу, типу, від кого, і такий палець вниз. Воно мені, оскільки я постійно це роблю, вже підказує, коли я написав від когось, і далі пропоную зразу поставити палець вниз. Так, квитанція є. Прикриваємо залишок на рахунку, скріншот, Discord. Плюс, додати. Готово. Хух, так, дякую за допомогу ЗСУ за рахунок балів каналу. Так, до речі, та ідея з тим, щоб зробити плашку на те, скільки витратили за бали каналу, вона непогана. Я думаю, що я просто зроблю оцю, яка на ЗСУ йде внизу через дяку в 2 рази коротшою, і справа від неї влуплю ту, яка з балів каналу, як варіант. Добре, а що це я телефон прибрав? Ми відправляємося в рейд. А до кого ми відправляємося в рейд, ми зараз дізнаємось. Хто у нас там зараз є? Ну, звісно, гейм, піч, відьми врятують світ. Ну, це було очевидно. Той єдиний раз за місяць, коли... Мій стрім закінчується, коли починає грати Смайл Хамстер, ми будемо рейдити її. Наш постійний і най... Як це називається? Найвідданіший глядач. Людина, яка повідомлень в Діскорді мені написала більше, ніж, я думаю, всі мої знайомі за все їх життя... Разом. Баян! Ти це минулого разу вже казав. Давай щось нове. П'ятсот навпіл і до побачення. Все.
Так, правильно. Рейд запускається. Добре, давайте. Значить, які у нас плани, я вам нагадаю. В середу ми граємо Borderlands. Друга, третя? Третя DLC. В п'ятницю. Скоріш за все, до речі, скоріш за все, не в п'ятницю, а в... Блін, це дев'яте. Так, в п'ятницю. Скоріш за все, в п'ятницю ми... Перед тим, як пограти в Діабло, спробуємо одну гру, яка скоро зарелізиться. Релізиться вона 11 числа. Називається вона Two Point Campus. Це продовження гри Two Point Hospital, але з кемпусом. І з того, що я дивився, я собі її не спойлерив, але в ній можна буде робити кемпуси, тобто, ну, інститути, які будуть навіть чимось схожі на Хогвартс. Ну, там є різні айтеми, які дуже схожі на ті, які були в Хогвартсі, але це якби звичайний буде універ. Це стратегія, так, як це називається, як цей жанр стратегії називається? Ну, типу, як містобудівний. Так, так. Ну, вибачай, короткі стріми в будні дні, бо треба йти спати. Що ж, рейд починається. Всім дякую, всім, хто був, всім, хто зараз отримує 250 балів просто так. І зустрінемося, коли вас вийде. Всім па-па. Мирного неба над головою. А де воно?